Друзі, всім привіт! Ситуація така, що до нас зараз люди їдуть з Черновців дивитися автомобіль. Ну, тобто, вдумайтесь, вони виїхали, вони приїхали до Києва, вони зателефонували перекупу, а потім лише зателефонували до нас. Так от, про машину. Машина Mercedes Viano, в машині під 40 років, тобто їй вже 10 років, але вона ексклюзивчик. Ну, я би сказав, що це не ексклюзивчик, а, напевно, екзотика. Екзотика заключається в тому, що він... Не повний привід, він 3,5 бензин і він 30 тисяч коштує. Щоб було зрозуміло, самий дорогущий найближчий сусід 25 цього року. І в цій комплектації цей 30-ку, там цінник такий потужний, що просто піпець. І отут буде, можливо, легесенький папандос. Я не вірю в те, що машина буде ідеальна. А за ці кошти вона повинна бути... Я нічого не переплутав? Да, вона повинна бути ржава 100%. Ну, я до того, що нержавих мерседесів дійсно не буває. Скільки я їх бачив, ні, іноді там попадається якісь, що людина за ним дивилася. Коротше, на Чернівці. Балонах. На балонах, на пневмі. На пневмі 3,5 бензин їде до нас автомобіль вже через хвилин 15. Буде і замовник, буде і продавець, і спробуємо це все для вас зазняти. Друзі, а чи ви знаєте, де беруться в країні, там, де в країні лівосторонній рух, тобто кермо основне справа, автомобілі з лівим кермом? Тобто мова зараз про японський автомобіль. І чому японці купують саме лівий руль? Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо знаєте. Ну, а я потім дам вам правильну відповідь. Починаємо. Такий дуже цікавий у нас екземпляр. Візьмемо початково точку відліку з даху, щоб розуміти. Початкові цифри – це 110-115, ну, до 120 вона може битися. Бачу, вона полірувалась достатньо непогано. Поки що 110-115 б'ється. Так, треба тут багато де проходити, бо багато ребер. І багато де може бути, от як, наприклад, тут підфарбовано. Отак от куточок у нас підфарбований 170. Б'ється, ну, бо в чому суть? Багато ребер, і окремо можна оцю полосу пофарбувати, тут зробити перепили. Тут теж оця нижня частина фарбована. Так, тут у нас ніби все виглядає, вроді, нормально. Тільки бачу я, що тут теж щось фарбувалося. Ну, коротше, фарбувалося оце крило. Фарбовано достатньо якісно, якщо чесно. Очі ж є, я це бачу. 13-й рік. Скло 13-й, да, не 23-й, бо дуже висічено. Скло посічене, але ціле. Так, по кромці, що тут у нас кромка, не бачу, щоб була фарбована. І по кромці не бачу, щоб були якісь висічені моменти. Ніби стоїть вона вся чітко. Далі капот теж фарбований. Б'ється 220, 200. По пластику у нас є такі моменти. Оце жабо, так зване, цей пластик, він часто знімається, ну не часто, а при певному обслуговуванні знімається, ставиться. Тут страждають резинки. От як в цьому випадку, тут трохи є отакий от момент. По фарам є отут запотівання. На цих рестових фарах оці ріснички, ну так звані ріснички, ходові вогні. Часто буде запотівання, фару полірували. Бампер у нас фарбований теж. В принципі, фарбований непогано. Фарбований, полірований, виглядає, в принципі, нарядно. Решітка трошки тут у нас не тримається. І тут теж. Так, по цій фарі питань нема, але теж вона полірована. Теж я бачу, полірувалася. От, тут були глибокі такі, вже від старості по пластику, моменти. Їх намагалися сполірувати. Тігар у нас колеса, це щось свіже, я бачу воно. І натерте чорним, і сама гума по собі майже нова, я впевнений. Є коцки по диску колісному, колпачок оцей
вигнив, диски тормозні, трошки з виробітки, фарбований супорт підготовлений, не супорт, а ступиця, ну і супорт теж. І разом з колодками, отак воно виглядає, разом з колодками фарбонули його. Колеса однакові, не розпровка, так, 22-й рік покришка. Так само є коцки на диску, і так само задні гальма зношені. Так само фарбоване все разом з колодками. Це все теж фарбовано по пластику. Літери переклеювались. Думав би, що для полірування, але в даному випадку це для фарбування. Фарбувалась задня ляда, оця середня частина. Теж фарбоване, коротше, тут багато елементів фарбованих виходить. Ну, площа велика, двері теж фарбовані, 265. Тут трошки ми насипали шпаклівочки 500, 600. І тут трошечки ми насипали шпаклівочки під 2 мм, тут у нас трохи є. Ну і тут теж фарбоване, 170. Тут теж запотів оцей повторитель. По факту маємо фарбоване крило раз. Фарбовані двері зі шпаклівкою 2, оці двері зі шпаклівкою 3, половина крила фарбована заднє під прибор, задня ляда фарбована, капот фарбований, бампер фарбований, бампер задній теж фарбований, фарбоване крило і весь низ по обочині. Поліровані фари, підготовлена дуже класно. Пофарбована ступиця на дисках, пофарбовані супорта разом з колодками. І тягар, типу такий, нормальний Китай покришки. В цілому все. Такої якоїсь неприємної жесті нема. Дивно, скло його оригінальне. Ну, висічено нормально, типу, но оригінальне ще стоїть. Машина висока, але думаю, що трасових якихось пробігів не було. Плюс вибивається, розсікається оця кромка верхня. По трасовій їзди. І фарбована. Ну, продовжуємо. Але як з'ясувалося, шпаклівка і то, що машина фарбована, це взагалі просто дитячий лепіт. По порівнянні з тим, що ми з'ясували далі, що з цим автомобілем. Підкапотка наша. Тут у нас скрутилося. Теж крутили капотик. По обшиві трошки обшива вивалилась. Тут це крило теж кручене, це очевидно. Далі тут не вистачає колпачка раз, і там не вистачає колпачка два. Так, саме оце жабо. Вроді нічого не зламане, вроді все виглядає нормально. Антифриз у нас в рівні. Середній рівень, все як полагається, вроді чистий. Тут у нас я не бачу, щоб щось крутилось. Фара теж по оригіналу. Я ж не бачу, щоб тут розбиралось все, всі кріплені цілі. І в цілому, в принципі, я думаю, він не битий був. Так, це ж на пічку, да, на пічку. Тройничок мінявся, що є добре. По двигуну, в принципі, ми тут мало що побачимо. Тут дуже така компоновка вузька. В принципі, з цього ракурсу все нормально, теплообмінники в нормі. Передня частина двигуна зверху, там де ланцюг, він зазвичай ніяк не запотіває. Тільки отут зверху може. Тут все нормально. Вон я бачу задня стінка двигуна, трошки є запотівання. Знизу буде видно, звідки воно саме. Погодка, хорошо. Бачу новий ремінь навісного обладнання, бачу новий. Вентилятор, муфта не заклинивша, не люфтить. Більше нам це покаже вид знизу. Ланцюг не вбитий. Ну, коротше, я бачив варіанти, де через заливну горловину вже пальцем береш, воно вже там ходуном ходить, бо доїздили до кінця. Тут нормально, плюс воно гаряче, зазвичай усугубляється. Так, то попередку все ціле, фари не розпаковувались, не розбирались, фари оригінальні, битого нічого нема. Всі кронштейни, всі полочки крила, все по заводу на своїх місцях. Переходимо в салон. Є слабка тема у них. Буває по замкам, тут я бачу, ніби ще не лазили сюди. І є слабка тема отут. Дренажі чисті, без іржі. Виглядає, в принципі, все прикольно. Ну, по-мерседесовськи все ціле. Так, тут все у нас клас, тут все клас. Є такі подряпини від пляшок, це буде. Так, дверцята, я не бачу, щоб крутилися. Крило
тут крутилося. Крило, оцей болт колись крутився. По пластику тут, в принципі, зносостойкий пластик. Виглядає нормально. Дуже такі багаті коври, як то скажемо, на високому ворсі, на максимальному. По багатому. Чогось не вистачає в місці, де роз'єм ОБД. Виглядає тут, наче щось вирізали, блін. Короче, стерта тут до основи, до металу резинка. Електронна педаль газу буває дуже геморна. Тут є такий момент. Оці штуки відламуються часто, але це вже у нас, тому що вішаються до телефону і воно ламається. Кермо це, я думаю, вже перешивалось. Не думаю точно, бо це не завод. Це вже шилося. Ну, шилось нормально. Скажімо, зараз багато хто вміє шити. Так, ну по пластику він такий, звісно. Є моменти, отут ковиряли. Отут оця штука, як, я не розумію, не звідси взагалі. Селектор не звідси, я не знаю, блін. Стеля вся провисша, отак пригає. Як тобі таке? Жидкий потолок. Оце, звісно, оця фігня, вона буде пригати на кожній ямі, це, звісно, не прикольно. Блін, оце все мені якось так не подобається, я не знаю, блін. Електро двері у нас. Дверцята тут оці завіси трошки вже крутилися, регулювали дренажі в порядку. Тут теж вроді ніби порядок по пластику. Питань нема. Цю штуку теж крутили, блін, 100 раз. Тут, в принципі, всюди питань нема ніби. Сюди пішли. А, бля, важка. Так, аморти під заміну не піднімають. Тут нічого не крутилося, фарбувалося поверхнево. По пластику тут все погризано, як і має бути. Також відламана оця штучка, це такий, типу, як вітровичок. Додатково він там захищає зону замка. Трошки не на місці пластик сидить, але в цілому непогано. Так само регулювалися замки. Не замки, а ці. Пази для жорсткості. Тут навіть якісь подряпини є на стелі. По обшиві багажник, в принципі, непоганий. Тут у нас в порядку по дренажам, так само кручені всі двері ці. Оцей підлокітник поламаний. А вони всі такі розбиті. Короче, ненадійні. Оцей не фіксується, до речі. І не підфарбували їх. Крутили акуратненько болти все-таки. Є подряпини, купа подряпин, тут подряпини, тут подряпини. Скажімо так, салончик міг би бути і кращим. Тут просижено дуже сильно. Чи така машина, блин, чесно, мені не подобається. Тут на місці, і тут лейби світяться. Ось ця передня частина, вона навіть по кольору відрізняється. Оце? Вся ковиряна, перековиряна, все тут по 100 разів. А ну-ка. Так, ну тут розбиралися, тут видно, розбиралися. Вся торпеда розбиралася. Що у нас тут живе? Ну да, какое-то оно все, как нет мира сего. Ну а теперь можно сюда и позаглянуть. Приборочка на стяжечках, изоленточка, крученная, блин, перекрученная, пипец. Тут что у нас? Ну тут начебто и заводская изолента, але все одно оно видно, що. Хтось коврик вже підривав, дивився перед нами. Що у нас тут за біді? Нормально. Якщо видно, то воно, де стерчить розйом, вона вирізана. Вона повинна бути вирізана, та повинен бути акуратний отвір, але воно вирізано. Друзі, ми розчехлилися, що було з автомобілем. Ну так от дивися на машину. Вона зовні, да, там плюс-мінус фарбована, там щось з цією машиною було. Але по прийомам вона ж ціла, всі лейби на місці. І було спочатку не зрозуміло, ми не доганяли, чому попереду з приборки
вся вона перероблена, вся переділена, дивися на морду, а морда та ціла, і тобто і деталу ніякого нема. Коли вже почали залазити з ліхтарями, залазити всередину, то ми вже побачили, ми вже зрозуміли, що це переробок з правого керма на ліве. А приборка, ви її просто збирали з говна і палок з того, що було, що знайшли, то і вкліпали. Тому воно різне по кольорам, воно не підходить, то царапано, то не царапано. І ось, друзі, зараз я вангую, що... Скажімо так, не вангую, а передбачаю, що зараз буде контент. Коротше, що я зараз роблю? Я зараз йду в тупу перекупу, задаю питання, що було з автомобілем. Ну, тобто, ми його дивимося вже десь приблизно годину часу, а він нічого не каже. Ну, тобто, я розумію, що він про це, скоріш за все, знає. Переділено зліва направо. Тобі зрозуміло, чого воно. А там сигналізація якась додатково стоїть? Ні, по-моєму, тільки пішов закривати. Там просто куча всього такого зроблено, як тільки не заглядав. Провода, якісь там мотанки, так. Да. Ні, може щось було, ну, не підключено, це точно. По пробігу. Дивіться, по всім контрольним місцям, де воно може бути, продивився таких підозрілих місць, підозрілих цифр не знайшов. В принципі, враховуючи те, що у нас є звіт з моменту пригону сюди, воно схоже на правду, плюс-мінус співпадає по звіту. В якому воно? В 20-му році було у неї 69, так? Щось таке. 70 тисяч. Так, сьогодні якщо 150, то в принципі за 3 роки в Україні, ну, цілком можливо 70 тисяч поїхати. 70, 80 навіть. Машина з переробленим рулем. Руль був отам, а зробили тут. Все ніби переробили, а світло, я дивлюсь, залишилось японським. Тобто галочка йде в ту сторону, на зустрічну. Ну, тут ти зараз не побачиш, але ми зараз в ворота туди впремся, буде видно. Автомобілю. Ну, він не кончений, він плюс-мінус пробіг його рідний. Єдине, що ця машина була перероблена з правого керма на ліво, тут і фари з палівом. І отак от дивишся по салону, вона там, ну, вся бусинка, вся майже ніде не кручена. Там, типа, з правої сторони є трохи моменту, тобто вона фарбована. Але приборка, таке враження, що вона зроблена, там зліплена з 24 кусків. Все різне, по кольору, все подряпане, поцарапане. Знімаєш ці штуки, дивишся всередину, а там, ну, чуть ли не сильна ізолента стоїть. Як то кажуть, делікатес рідкий 3,5 в класі. Зараз будемо дивитися далі. КСТУшка, да, видно, коротше, видно підкраси, багато видно підкрасів. В такому освітленні видно прям помітно сильно. Отут от виправляли безпокрасочно. Оцю всю штуку намагалися виправити, заполірувати, але щось трошки не вийшло. Я не впевнений, що камера передасться, ось куча білого, ось підтьоки. Ось так, напевно, буде видно. Тут взагалі шпакльовка вже репиться почала. Тут, ну, такий дуже толстий слой шоколаду. От тут дуже погано пофарбований весь, він такий, думаю, спіймає на кольорі світла. Він такий аж з пузирями. Ось сюди, якщо подивитися. Диски, я думаю, що не відновлювалися, але на кожному диску є такі пошкодження, такі моменти. Так само фарбовані, перефарбовані бампери передні, задні, і вже є подряпані нові. Дивіться, яка печаль, біда. Так, да, я бачив, я це ще знизу бачив. Взагалі зліплено, блядь, просто піпець. Тут теж є коцки на диску, тут вони взагалі посередині побиті. Тут у нас, в принципі, все нормально, все тримається, як для Мерседеса, то навіть непогано. Трошки от у нас є тріщина по підвісному селенблоку. Пильник цілий, пильник 13-го року, тут сюди ще не лазили. Так, тут теж селенблочок трошки розрушений вже. Там є тріщина. На редукторі, що ми бачимо, календарик теж є, стойки стабілізатора
Витрохник виглядає нормально. Тріщинка наружного цього кожуха. От такого от лохмоття, яке висить там, не повинно бути. Ну, тобто це вже хтось туди додавав, домазував. Підвісний теж оригінальний, 13-й рік. Гідрач. Тече, пісяється, чи це не гідрач? Що це за мастило в нього таке? Моторне мастило. Николай Николаевич, а Мерседес отак от делает? Я просто не что-то не... Новітні технології, ви не шарите. Да, це епіцентр стайл. Тут ще он мастило, типа не тече з двигуна. Не знаю, що пальці витері. Підвісний теж оригінальний по календаріку, все норм. Він, правда, жорсткий такий, що просто піпець. Він еластичності в нього немає, він же жорсткий, але... Піддон коробки тече. Що тут ще тече? От з якогось ще... Що це за патрубочок у нас? Сапунчик теж трошки тече. Тут маса яка така негарна, блин. Яка була, таку поставили. Кулки стабілізатора теж вже вона... Бачите, як вилимали її? От вона відвалилась там, відслоїлась. Це треба буде міняти. Вон зверху теж пильник розвалився зверху. Це теж вже треба міняти стійку стабілізатора. Кулки стабілізатора теж оці їм вже хана потріскані. Салінблок теж вже погризаний. Це салінблок теж вже розвалюється. Такі вже нормальні тріщини по ньому. На шару так само пильник вон тріснутий. Бачимо, коли тріснутий пильник, ми розуміємо, що шарові залишилось недовго. А можна вас на секундочку? А от це що, ви не смотрели от це? От, так я ж говорю, тільки пальці витер. А що це таке? Моторне масло. А що воно тут? А я хера знаю, що воно тут. Ой, рульова рейка, блін. Аж да, как будто її насилували. І він був видно, що з розборки вся помальована. Ну, коротше, за ці селять шалені бабки щось, скажімо так, автомобіль з сюрпризом. Тридцятка це, ну, як сказати, трохи задихура, це нічого не сказати. Ну, генератор свіжий. Звісно, що машина може бути там, типа, в ринку там 12 разів, але це екзотика. Ну, тобто, да, це Мерседес, це класно, але він там фарбований багато, шпакльований погано. Оце все передок з правої сторони на ліво перекинуто, все дуже херово. Приборка. Передня панель там вона з 20 кусків, може більше. Все на ізоленті, на стяжках, ну таке. Ну, у кожного машини є, у будь-якого автомобіля є ціна питання. Прикол цього автомобіля, що він плюс-мінус цілий, тобто тоталу тут немає. Він не тотальний, да, він там пошкрябаний з усіх боків, такий трохи подряпаний, але середина у нього ціла. Тобто він не піляний, не роблений, ну як не роблений. Я маю на увазі кузов, скелет кузова у нього цілий, у нього він... Ріднесенька, все чудово. Перекинута з правого керма на ліве, ну, так собі перекинута. Тобто, видно, що зроблено вона так, по дішману. Враховуючи, що 90% підвіски все в оригіналі ще, то після зими сюди треба буде вкласти. Вже всі потріскані пильники. З неї квіточку можна зробити, але сюди бабла прийдеться засунути на обслуговування. Будь здоров. Ну, тобто тут же тече, там тече, там тече. Ходова треба пересипати, і зроблено вона такою. Якщо коротко по автомобілю, здивований станом кузова знизу, немає корозії, але дуже багато нюансів. Наприклад, починаючи з саленблоків, які там 90% всій підвіски вже, ну, я би міняв. Бо 12-13 рік на саленблоках говорять нам про те, що ще зима, нашими реагентами і все. І це все піде під заміну. Піддон коробки в маслі, на двигуні задня стінка масло, на насосі гура масло. Це все по-мерседесовськи дорого і багато. Тобто із плюсів, ну, дійсно непоганий стан кузова по корозії і на цьому, як на мене, все. Ціна. Це великий мінус, бо ця машина коштує порядка 30 тисяч. Це задофіга за неї. Друзі, зараз буде відповідь на запитання, звідки взагалі в Японії беруться автомобілі з лівим кермом. Як з'ясувалося, для Японії це просто оверстатусно. Це дуже круто мати автомобіль з лівим кермом
на японському ринку, тому що це означає, що ти багата людина, це означає, що у тебе іномарка, у тебе автомобіль не японського виробництва. І дійсно, дуже багато автомобілів з Японії в Україну приїжджає саме з лівим кермом. Але це не в нашому випадку, тому що привезти з Японії автомобіль з правим кермом і переробити це набагато дешевше, ніж купити нормальний японський автомобіль з невеликим пробігом. Щодо міфа, чи дійсно міф, це реальність, що у японських автомобілів, куплених саме на ринку в Японії, невеликий пробіг. Ну, дійсно, ті машини, що попадались нам, пробіг у них невеликий. Де взагалі, скільки там тої Японії? Але все одно, будь-якому автомобілі з Японії треба приділяти, ну, дуже ретельно його треба дивитися, тому що клімат там такий солоний, скажімо так. Біля моря машина живе, і тому треба приділяти цьому увагу. Якщо підвести ітоги, то, ну, відверто кажучи, наші гості, наші замовники з Чернівців, вони авто їм сподобалось, але вони дуже сильно розчарувались, тому що такої шляпи вони не очікували. Вони думали, да, там десь буде щось пофарбоване, вони до цього були готові, да, там десь, можливо, щось заміняне, балони чи щось таке. Коротше, до чогось такого не глобального. А тут, ну, набор такий. І вони навіть сказали, ми не будемо брати цей автомобіль, хоча він і подобається. Чому? Тому що він перероблений, тому що він багато фарбований, погано шпакльований. Да, ця машина, вона чистесенька знізу. Ну, я мало бачив таких машин, так. Але якщо врахувати, що це сама дорогуща машина на ринку України, то вона повинна бути саме бездоганна, а не доліків тут. І це ми ще не дивилися в двигун. Тобто фіналочкою повинен був тут бути ендоскоп, а ендоскопа тут сьогодні шляпа не буде, тому що цей автомобіль не підходить. І цього разу наші хлопчики розчарувалися, і дівчатки, ті, що приїхали до нас, бо приїхала ціла родина. І зараз вона пощолкає. Так, а що? І всім, друзі, до побачення. Всім дуже дякую, що дивилися. Отака іноді, шляпа приїжджає до нас, і нічого ми з цим не можемо зробити. У мене на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія «Динавто». Всім удачі на дорогах. Перевіряйте перед тим, щоб щось купувати. У мене все.